Аптек, які уклали договір з Національною службою здоров'я і стали партнерами програми «Доступні ліки», більше. У Запорізькій області приєдналися біля 300 аптечних закладів. Ми можемо пацієнту предложити препарати, які він безплатно може взяти, а можемо предложити препарати, за які потрібно доплатити небольшу стоїмость. Наприклад, це препарати, які на постійній основі п'є пацієнт, і він не готов, наприклад, безплатно брати те, що він раніше не приймав. Програма розрахована на пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом другого типу та бронхіальною астмою. У реєстрі 254 препарати, 78 з них безкоштовні. Одним електронним рецептом можна скористатися лише раз і впродовж місяця. Головне, щоб цей рецепт був активним, тоді ми зможемо його відпустити. Тобто, якщо пацієнт вже раніше по цьому рецепту обслужувався, ми не зможемо відпустити повторно цей рецепт. Окремі препарати можна комбінувати. В програмі «Доступні ліки» входять виключно монопрепарати. Але якщо пацієнт користується лікарським засобом, який є комбінованим, і комбінація цих лікарських засобів окремо входить в програму «Доступні ліки», то такому пацієнту лікар має можливість виписати два електронних рецепти. До програми «Доступні ліки» входять 23 діючих речовини. Вони можуть міститися у багатьох препаратах, як дороговартісних, так і безкоштовних. Аптекар зобов'язаний запропонувати пацієнту усі торгові марки, а той – обрати або безкоштовний, або ж доплатити за інший. Лікар виписує електронний рецепт на діючу речовину. У електронному рецепті на програму «Доступні ліки» не вказується торгова назва або бренд лікарського засобу. Пацієнт йде в аптеку і уже в аптеці обирає той лікарський засіб, який він бажає. Перш за все, фармацевтичний працівник повинен запропонувати лікарський засіб з повним відшкодуванням. Дефіциту на доступні ліки немає. В разі відсутності окремого препарату в одній з аптек можна піти до іншої, яка теж є партнером держпрограми. Луїза Шубіна, ТВ5.